Tak, dobrý večer, vážení přátelé. Jsem slyšet? Jsem. Já mám tu čest dnes mezi námi přivítat pana Ostapa Slivinského. Řeknu o něm pár slov. Je rodákem ze Lvova. Ve svém rodném městě vystudoval na univerzitě bulharistiku. Jeho disertace nese název, to mě zaujalo, Fenomén mlčení v uměleckém textu. Už víc než 10 let je pedagogem na katedře polské filologie v Frankově univerzity ve Lvově. Působí také jako překladatel, a to z bulharštiny, polštiny, běloruštiny, makedonštiny i angličtiny. Je organizátorem literárních festivalů, podílí se také na organizaci významného fóra vydavatelů, které probíhá každoročně ve Lvově. Je také členem redakce literárního časopisu Radar. Píše básně, eseje a kritické stati. Z jeho básnických sbírek můžeme jmenovat Obětování velké ryby, která vyšla v roce 1998, Balón ve tmě a také Adam, která vyšla v roce 2012. Takže nyní už předávám slovo Ostapu Slivinského. Udlaska. Dobrý večer. Dobrý večer. Я можу говорити українською, or just українською я буду намагатися. На жаль, я не вмію говорити чеською, хоча в мене я закінчуючи славістику, мав третю слов'янську мову. Ми за програмою мали вивчати три слов'янські мови. Перша слов'янська мова в мене була болгарська, я її вивчав 5 років. Друга в мене була польська, я її вивчав 2 роки. А чеською я вивчав 2 місяці. Uh-huh. І тому я чеською можу сказати тільки «добрий вечір». А також я знаю кілька інших фраз, які абсолютно не застосовані, наприклад, на «крижоватце сов семафори». Я можу це сказати. Я мислю, що це було зрозуміло, що тут не мусим перекладати. Я буду говорити українською, прошу тебе перекладати. Я на вступ скажу, що мені страшенно, я вперше бачив цей, зараз бачив цей рекламний ролик, і мені страшенно він здається дуже вдалий, він гарно передає якусь таку внутрішню українську ситуацію, коли ми весь час сваримося між собою через мову, політику, зовнішньополітичні орієнтації якісь, і це мудрий, жовтий весь час у нас повторюється, як якась така наша українська мантра. Жовтий, синій, жовтий, і ми не можемо ніяк порозумітися між собою. Takže já jsem vlastně poprvé viděl tady tento ten reklamní spot a myslím si, že velmi zdařilý, že právě přesně vyjadřuje to, co na Ukrajině prožíváme, to, jak se neustále hádáme přes jazyk, politiku a podobně, a je to vlastně taková ta naše ukrajinská mantra, tedy žlutý, modrý a tak dále. От, і якщо ти запропонуєш спочатку почитати, чи ми спочатку щось як... Я думаю, спочатку почитати. Найдрів дамо читання, а потім určitě се розб'єне ніяка дискузія. Můžeme tam dát první snímek. I'll try to read while standing and moving, because I really feel more comfortable while having possibility to move while reading. Щось постійно горіло попереду. Але я зроблю коротенький вступ до цього тексту. Цей текст, який став чомусь дуже популярний під час українського Майдану, я одного разу, їдучи в Києві на Майдан, де відбувалися, де в той час був осередок всіх цих наших українських протестів, побачив цей вірш, наклеєний
переписаний від руки і наклеєний на стіні просто станції метро. Без підпису, то це абсолютно анонімно. Хтось звідки десь його знайшов і переписав. Я не знаю, скільки разів він переписав цей вірш, але я був страшенно зворушений. Я в цей момент зрозумів, що поезія дійсно комусь в тій країні потрібна. Тому можна вважати, що це вірш про українську революцію. Takže tady vlastně tato báseň má zajímavou historii, protože stal se velmi populární v době Majdanu, když se právě Ostap účastnil tady těchto protestů v Kyjevě, tak najednou viděl tuto svoji báseň nalepenou na kusu papíru na stanici metra. A bylo to úplně bez podpisu a tak, čili někdo si vlastně tento text našel a nalepil jej tam, a takže dá se říct, že toto je báseň té ukrajinské revoluce. Щось постійно горіло попереду. Щось постійно горіло попереду. Не орієнтир, не знак заблуканих, не багаття, не знак остороги. Нічиє житло, нічиї полювання чи війна, що спинилися тут назавжди. Не людина, не звір, не сухе дерево, що впало у своє чистилище, невідступне, як душа світила, не наказ і не допомога, щось солідарне з нами в безвиході, безутішне, коли нам безутішно, спокійне, коли миримося з утратою. Однакове в час війни і час миру, глухе до прохань, але стривожене, коли мовчимо надто довго. Однакове для королів кварталу і тих, кого женуть сходами. Короткозоре і чуйне, ніби мати в глибокій старості. І ненадія, бо буває так, що немає надії, а воно є. Лімбо. Пагорби поночі були ніби розкидана постіль, в якій закублились птахи. Пам'ятаєш, можна довіряти лише випадковим знахідкам. Я знайшов рештки чиєгось пальта, що зачепилися за весло. Купища одягу нагадують лише секонд-хенди і концтабори, а тут велике прання влаштоване цілонічним туманом. Ніби готель відкрили над гладдю озера. Запалені нічники просвітлюють воду наскрізь. Пожежна драбина веде у донні піски. Можна заночувати в повітрі, аби земля не напирала у сни разом зі своїм перетлілим цвинтарем, з цілим жмутом ображених пальт, понівечених черевиків і шапок. Треба вважати, щоби не вдягти мертву сорочку, наприклад, а досить не зачинити вікно перед нетлею, що переносить вірус іншого світла. Дія одного зі снів відбувалася в гардеробі, яким починається протилежний світ. Два вірші для НК. Ще тільки шоста, а на дворі вже панувало стільки світлистих королів. Моя сатанко. Світло ніби пробивало наскрізь простирадло, мені стало соромно ненадовго. Там наче спали якісь водорості. Під ковдрою було, як усередині прозорого кита, і повір, я побачив там центр землі, який крутився, ніби червона наклейка на платівці. Він смердів, як надпалена плівка. Смердів рибою, котра не встигла вирватися з-під пекучої мантії. Знаю, ти вже не спала майже 2 години і встигла зробити сніданок, який тепер стигне на кухні. І довго стояла біля мене, відчинила і зачинила вікно, і повернула дітям м'яч, що випадково залетів на веранду. Але ж ти бачила те саме. Як крізь гаряче повітря,
І почула той гамір глибин задушливих і райдужних. Інакше чого? Мені ніби затанцювали, зустрівшися поглядом. Через мить, коли я остаточно прокинувся. Вір мені, світелку, навіть коли з дна підходять тіні риб, іскристих у сонці, і я бачу їхній каламутніший бік, плутаюся, палю наосліп. Навіть тоді, вір мені, світелку. Зараз, коли, здається, цілий океан упав на маленьке місто, шумлять дерева, перекачуючи прозору воду, і ми, наче бездомні, що впросились заночувати в автоматичній пральні, притихлі і щасливі серед повсюдного плюскотіння. У танці на реї, у серці комети, у танці на реї, у серці комети, що повна старих імен і дат, раптово сплавлених в одне пекуче ядро, розігнаних так, як лише ми можемо бігти у своїй любові. Світелку, я не можу без твого дихання. МР. Треба було легко відштовхнутися і пливти. Розвернутий течією катер, над яким парувала кухня відлиги. А далі двоє з них розсідлані, з випнутими лопатками, між які набралося трохи води. Вони люблять лягати в намул, де закінчується очерет. І здається, ніби впали дві комети, загорнуті в чорний брезент, із якимись опорами, з меридіанами ребер, що проглядають наскрізь. Тут діється їхня незв'язна любов посеред цілодобової обсерваторії трав. Пташко, вот, шпулько світла, гарцерку вітру, як водомірка, невагомо і точно я переписую їхній курсив. Орфей. Насправді ця історія має передісторію, і вона про малого, який боявся води. Але йшов з усіма на берег і видряпувався на довгий камінь. І коли хлопці стрибали у море, він залишався стояти там, худий і розгублений, і дивився, як віддаляються голови у віялах бризок, сподіваючись лише на одне, що жодна з них не озирнеться. А далі рушав до ближніх будинків, стинаючи від безсилля голови чортополохів, інакше, ніж усі тут, подібний на мідну струну, випадково вплетену в кошик. Ти знаєш цього малого? Знаєш, у яку мить зі злості виходить музика, ніби метелик із перемерзлого кокона? Знаєш, де він був до самого ранку, коли батьки знайшли його у траві спітнілого із заціпленими зубами? І ще скажи, скільки злості може бути у вірші? Саме стільки, щоб заглушити сирен? Батько. І та дивна іграшка, його подарунок, дерев'яний меч, по якому ще довго стікала живиця. Ти пам'ятаєш? Яка туга голова в смерті, що вона пропустила цей жарт.
а східці, видовбані в пологому схилі для матері, яка вже й не вставала з ліжка. Чому хвороба лишилась глухою до цієї невинної магії, якою обернулася вічна його непрактичність? Ось ми в хмарі диму і гуркоту в'їжджаємо в передпокої лісу. А він, тримаючи однією рукою кермо, показує в небі кречета. Куди він зник того дня? Як ми довго з братом гукали його і чекали, чуючи, як слідом за нами з гущавини гукає його хтось третій. Чи ми, як і він, щось винесли з юності? Якийсь знак, за яким знову зможемо в неї зайти ненадовго? А яка була в нього перепустка? Нічні гасання без фар, дерев'яні мечі, плавання голяка в крижаній ще воді. Були і важчі часи, і були хвилини розради, були пробиті баки, з яких витікали бензин і мастило, лишаючи на землі свій незмивний підпис. Були діти його дітей, що знову командували прильотами ангелів, і довге згасання мами, і дух її, що піднімався схилом, і важка непочесна робота на старість, і пам'ять, яка всьому помножує контури, і повернення давніх звичок, по-старечому вперте і життєрадісне, як от рибалка до пізньої ночі, коли сонячна куля все нижче, і тінь його задрімала над вудкою, доходить до самих наших стіп, не дозволяючи ні заснути, ні зосередитись. І був потім раптовий спалах, коли батько вмикав світло у спальні, під ранок прийшовши звідти, з надвод, розсміяний і з відром майже цілковито порожнім. Любов. Ні, спочатку правий вірш, добре? Любов залишимо на десерт. Ласку си нехаме на потом. Я думаю, що за любов'ю добре завжди. Любовними віршами завжди добре закінчувати. Баснями о ласці є добре кончити. Повернення. Та це теж вірш про любов, що там казати. Але то є такий о ласці. Тиха і зблідла, як заблукане світило, чи склянка з фосфорною водою, несена потоком усього, що ми тут наговорили, вихором тепла і попелу, камфорним запахом любові, камерною музикою пружин злитого кавчуку, клубищем інших звуків, яких я не вмію читати, голосів подруг, що їх знаю з розповідей і фото, щебету дзвінків, скрипу велосипеда, який тепер у мансарді, ще мокрий, тихне і западає в дрімоту, мов старий механічний геній. Ти повернулася, отже тоді кожен із нас поцілив себе у п'яту. «Знак остороги» називалася серія, в якій герої готують фруктовий чай і бояться відірвати погляд від хилиткої води. Ти пам'ятаєш? Вона ширяла на гойдалці, виписуючи дуги і співаючи над прірвою в листі. Він викликав березневих духів, запускаючи бриль, як бумеранг. Але мовчання забирає найкращих. Ніхто з них не озвався ні словом. Якщо любовні вірші смішні і подібні на в'єтнамську рикшу, то як же без слів звичайних, ніби морська вода? Після Бергмана нам підсовують серіал,
А це означає, що ми вдруге підемо у той же клас, як сумні переростки. Ще мовчазніші. З очима новонародженого тюленя всередині принесеної кимось музики. Нерухомі, як розпаровані черевики у двох різних кутах танцювальної зали. Я вдавав фотографа. Ти, здається, впросилася підносити гостям келишки. І як повернутись із-за екрання? Мов рибалка, вимкнути мотор посередині шторму і покластись на одне тільки завчене роками закляття. Повторювати, ніби машина, що змішує небесну і озерну воду. Повторювати, як піанола, заведена іншим ключем. Сурма, ломи камінь, любов, любов, сурма, ломи камінь, любов, любов, сурма, ломи камінь, любов, любов. Ну і любов. Любов. Таке поколювання, ніби теплий фаянс береш перемерзлою рукою, або тіло затерпле зі сну переходить кімнату, ще трохи кульгаве і всміхнене. Таке поколювання, як тоді, коли батька чомусь не голили вже кілька діб, а він лежав, ніби солоний і перегрітий камінь, і обіймав нас по черзі. Таке поколювання, ніби довго несеш ялинку крізь туге від морозу повітря, і знаєш, що хтось між людей вколисаних найсвятішою звісткою все ж чекає, не спить. I think it's one of the last ones. Love poem again, but it's a poem about teenage love, school love. It's a very special topic for me, especially for me. I wrote a book about the whole book about it. Ева. Старий університетський корпус, який називають казарма, і майже завжди зачинений ботанічний сад. Кілька з нас перестрибували на роверах невисокі ланцюги огорожі. Спинялося перехрестя, проклинаючи зміну світла. Мої недорослі духи будуть берегти тебе, Єво. Тоді я довго не відчиняв, вдихаючи пах повної ванни троянд після шкільного свята, шампуню, сіль із вишнею, який ти любила. Міністр внутрішніх справ країни Кефіру пунктуально закривав свої кордони щоранку, коли час було бігти на стадіон. І у вітті шуміли пробуджені. Я терпляче чекав, поки ти поговориш зі старшими. Я уявляв собі кермо і обертав перед тобою зображення, повне невідомих мені знаків. Упізнавав себе і ставив на позначці нуль. І рухався, як у танці засинання. Впізнавав твоїх друзів і домашніх тварин. І також визначав їм числа близько до себе. А далі дуже глибоко залітали птахи, я так і говорив до тебе мовою пір'я. Але знаєш, як пір'я все пропускає, ніби п'яний патруль. Це має назву синдром пелікана. Я був просто блискучим зразком,
І коли я з ганьбою повернувся за парту, згадалося твоє оте єдине речення. Щоб не хвилюватися, я уявляла людей деревами. Єво, я перестав відгукуватися на власне ім'я. Сніданок на траві. Que s'est-il passé, mon Saint-Germain-des-Prés? Non, rien ne peut plus masquer tes yeux cernés. On te l'humanise, on te concertise, mais ton cœur qui bat ne bat plus du bon coup. Тонка шоколадна платівка, маленькі сніданки. Десь уже відбулася ця рекордингова сесія за участю слонів і каштанів. От тільки на якому березі тепер розвантажують звук? Пас! Можна взагалі зійти до звуконаслідування, до жестикуляції. Ріка все одно припливатиме до тебе щоразу, як дельфін зі своїм свистом, співом. Можливо, з дитиною, що сидить на спині і викидає прапорці фанерним літакам. Небо над басейном. Все, що було легшим за тебе, вже давно там. 4 на 8. 5 на 1. На 0. І ще раз. З самого початку. З підняття якоря. Ще один вірш, в якому є слова мовою, якої я не знаю. Ще одна пісня, в якій є слова язиком, який не знаю. Рухомий вогонь. Простирадло нагріте за вечір випарами ріки, пошарпане потрійним ножем сліду. Щось переслідувало нас, зламана гілка, куряча кров, цілу дорогу. Пам'ятаєш, коли ти вперше відчула страх? Зірка, здавалося, світить зсередини, з-під нам'ятого брезенту, з дна того сміттєвого озера, чиї джерела ми необережно відкрили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна не рахувати, ти вже спиш. Впасовано у півколо намету, а далі у неправильний багатокутник кар'єру, забувши про велосипед, що мокне під дощем. Рухомий вогонь. Ляфоя, ляфоя, ляфоя. Так міг би називатися міжконтинентальний експрес чи якась міжнародна розвідувальна операція, але чомусь тут, на краю обжитої частини Європи. Це слово повертається як пароль, блищить по неелектризованих мокрих рейках, спалахує двічі у темній будці обхідника. Хтось прокинувся там. Скільки ще знаків нам потрібно, щоб ми повернули назад? Через густий дощ, певно, не скористаємося запрошенням пропахлих глиною і будзом пастухів з долини. Так і залишимось тут, серед спалахів, від яких полотно просвічує кожною ниткою. Спинена і охолола кров лишає по собі вулканічні русла, спалені трави. Ми ще трохи на плаву, а потім уже завжди на плаву. Непотопленні, як злива,
Стоїмо під щільно оточеним небом. Звідки чути щось крізь захриплий мегафон, як з місця катастрофи? Хтось ув'язнений у перекинутому вагоні? Ріка десь зірвала міст, яким їхав автобус із переможеною футбольною командою. На цю годину новин більше немає, надходять туманні чутки. Проте непідписаним можна знехтувати. Невикористане світло повернеться назад на невідому тобі адресу. На світанку я йду на берег шукати забутий тобою купальник. Момент запізнілої та ще й дуже сумнівної близькості. Велосипед лежить там, де слід, политий, пророслий відблисками. Все працює у заданому ритмі. Дихання ріки, стукотіння колії. Дощ погасив солому, що горіла, як маяк, розкладена на залізних прутах. Вогонь зупинився у цій обвугленій клітці. Його останній подих був десь о 4-й ранку, коли живі рідко думають про тих, хто вже майже там. I think it's the last one. A poem dedicated to an Austrian poet, Christian Leudl. Світ переповнений ангелами. Світ переповнений ангелами. У закамарках тіла, де концентрується полуденне світло. У просвітках між вагонами, що пролітають, не зупиняючись, повз гірську станцію в масиві Таурн. Вони диктують свій початок. Вони знають, як починається вірш. Як у пітьмі обертається гладенька річ, ніби плід, ще не вийнятий з роженця. Вони скандують незліченні початки, чекаючи на найвищі сходові клітці. А далі порадять, як використати підстрішні протяги для економного ширяння. Я знаю, як ти сидів на пероні гірської станції у масиві Таурн, спостерігаючи за короткими й точними вихорами, що заплітали жмуття вати. Навіть тут, у горлі сталевого джерела, ти не вільний від ангелів, що проповідують над м'який графіт і сповідь у 9 освітлених отворів. Ти відмовишся від драбини, що її принесе послужливий аптекар, коли досягатимеш полиці, на яку давно не зазирали. Ти відмовишся вмочити руку у мармурову чашу, що стає біля кожного входу. Так, завжди є сотні джерел, відкритих у повітрі, і непозбутній сон ангелів, від якого можливо відділитись швидкою, каламутною кометою. Вірш починається в поросі, зненавиджений і дзвінкий, як зірвана вуздечка. Вірш починається в поросі, зненавиджений і дзвінкий, мов зірвана вуздечка. Дякую. Так, велике спасибі. А я мислим, що тут є час тоді на пару отазок. Такže покуч маєте отазку, так се прихлаште, але вдяки то було так, що сте достали мікрофон, що вам ho někdo подал, protože se to nahrává, což teď...
Є тут так. Нам почекати мікрофон. Функує. Так, první dotaz. Tak já to vykopnu. Vy jste takový veselý člověk, řekli, chováním humorný, a ty básně už takové nejsou, jsou to vážné věci. Já bych měl otázku, jak se básníci a autoři ve Lvově sdružují, jakým způsobem mezi sebou komunikují, jestli se schází v nějaké kavárně, jestli tam mají nějaké pravidelné akce, jak ten život funguje v této době. Protože já si pamatuju ze Lvova takové pivní cisterny, které tam postávaly a kolem nich stáli lidi s pivem a já jsem si říkal, to jsou básníci, oni vždycky jako se tam rozlívalo to pivo a oni tam se opíjeli v tom dusnu horku, žádný slunečník, nic nad hlavou, stály tam fronty a to ani nebyly půl litry, oni měli takový ty, mám pocit, odokurek, jako takové ty lahve, sklenice a bylo to fantasticky pro mě jako poetické, protože oni se hádali, jako, bylo to takové, mělo to kouzlo a teď měli ty básníci do toho věli, jak to asi mají zorganizované. Tak to je na okraj, a když jste humorista, tak vám řeknu ukrajinskou frázi, aby si chtěl uvěřit, jestli je správná. Z Lvovského nádraží. Švítky píst a pizdívajet na pil časa. Je to ukrajinsky? Je to na půl ruský a ukrajinsky. Na půl ruský a ukrajinsky, je to jasný. To jsem si myslel. A kde to je, jako, ale to už odbočuji, pardon. Я майже все зрозумів, не тільки про пивну цистерну, виявляється, я майже все зрозумів з питання. Там я всього сам розумів. Якщо йдеться про спілки поетичні, зокрема у Львові, то, на щастя, я думаю, що це на щастя, ніякої офіційної такої спілки немає. Були дві і успішно розвалились. Спілка письменників, Українська спілка письменників, яка функціонує ще з часів Радянського Союзу, зараз існує у формі зомбі, тобто вона ще робить якісь рухи, але вже швидше за інерцією, сама не знаючи, що вона робить і для чого. Дарую, перекладу. Takže co se týká nějakých oficiálních spolků literárních, tak vlastně je dobře, že ve Lvově nic takového oficiálního není. Byly tam dva spolky, které se úspěšně rozpadly. Jedna z nich, který ještě nějakým způsobem funguje, ovšem jako zombi, že přežívá. Ale já думаю, що це ваше спостереження про поетів, які сидять у барах чи пив'ярнях, досить слушне, тому що у Львові якось, я би сказав, у Львові модно, щоб тебе вважали поетом, модно комусь казати про те, що ти поет чи поетка. У Львові дуже великим успіхом користуються, наприклад, школи літературного писання, чи якісь інші курси, які покликані реалізувати амбіції молодих людей, які хочуть бути поетами.
Čili ovšem to, ten váš postřeh, že básnici se setkávají někde v hospodě nebo u piva, je naprosto správný. Ve Lvově teď velká móda být básníkem toho, aby vás považovali za básníka. Velmi populární jsou tam třeba kurzy tvůrčího psaní a podobně. I v principi z jednoho boku to je dosyť vtišné, že taká situace, вона, у принципі, поетові гарантує аудиторію. Тобто, практично не буває такого, щоб на вечір до поета у Львові не прийшло 5 людей. Там. Ну, хіба це може бути дуже невдалий місце і час. Аудиторія є, але ця аудиторія досить специфічна, тому що приходять, власне, переважно молоді поети. І до радості, тут, як писав український поет, з журбою радість обнялась. І до радості, що є зацікавлена аудиторія, яка купує книжки, просить автографи, додається та журба, що практично кожна особа з присутньої аудиторії потім питає, чи можна прислати вам свої вірші, аби ви оцінили, або відразу вже якісь видруки дає. Переважна більшість цієї поезії кепська, початківська. Але трапляються і дуже непогані приклади таких молодих спроб. Чили тady в tomto to zajišťuje vlastně publikum ve Lvově těm básníkům, že publikum je, pokud se někde čtou básně. Ovšem to publikum ve Lvově je specifické, vlastně jsou to, je to uzavřený kruh zase mladých básníků, takže pokud někde něco recitujete, tak hnedka přijdou jiní mladí básníci a zeptají se vás, jestli vám můžu poslat svoje básně k posouzení a podobně. A většinou to stojí za, není to tak kvalitní ty básně. Я не знаю, чи це таке явище якесь характерне для нашого часу, для нашого якогось періоду історії. Можливо, це минеться. Об'єктивним фактом є те, що переважна більшість дуже амбітних молодих поетів через кілька років втрачають будь-який інтерес до поезії і займаються маркетингом, рекламним бізнесом. Відкривають якісь свої, розпочинають якісь свої стартапи, чи йдуть у великі корпорації, чи просто починають жити в своє задоволення, там, подорожувати, писати подорожні нотатки. Я думаю, це правильно. Так. Йде о те, що гідні люди, які були дрів амбіціозними молодими басніками, так це починають вінувати нічому іншому, що маркетингом, рекламою, не будуть працювати до ніяких velkých společností, ale domnívám se, že tak je to správné, tady tento odpad. Aha, já ještě dodám jednu річ, ještě jedno moje také spostereження, jaké je povězané s tou situací. Оскільки в нас, власне, так з поезією, а не інакше, аудиторія дуже швидко змінюється. Тобто, одні і ті самі люди приходять, припустимо, на вечері одного і того ж поета, протягом там року, двох, трьох. Потім починає приходити інша аудиторія, яка вже тебе не знає, і ти щоразу мусиш їм сподобатися. Тому це не буває такого, що ти у своєму власному місті можеш бути абсолютно впевнений в собі. До тебе приходять люди, які вже тебе знають. Ти щоразу мусиш здобувати нову аудиторію. Вона дуже змінна у нас. Problém je taky v tom, že to publikum se rychle mění, že některé skupiny lidí chodí na jednoho básníka třeba 2-3 roky, potom přestanou a když já potom čtu nebo recituju ty verše před zase jiným publikem, tak se jim musím zalíbit a znovu vlastně si k ním najít cestu, jo, tady v tomto. Já jenom dodám, já myslím, že zrovna ve Lvově bylo takové setkání literátů, že byla kavárna, která se jmenovala Kabinet. Bylo také kafe Kabinet, kde byly literáty. Tak, tільки це той процес, про який я розповідаю, стосується не тільки самих поетів, чи взагалі там молодих митців, але також і місць, і якихось інституцій, бо, наприклад, цієї кав'ярні Кабінет, про яку ти кажеш, уже немає.
є якісь інші місця. Тобто це такий процес, який би можна назвати такою якоюсь флуктуацією, таким якимось постійним перетіканням. Я думаю, що цей процес буде набирати якихось форм поступово, якось інституалізуватися, але поки що це такий трошки анархічний, трошки хаотичний процес, за яким дуже цікаво спостерігати. Чили ten, ta kavárna, literární kabinet, o které jsem mluvil, tak ta už neexistuje, což jsem netušil. A vlastně dneska je to tak, že ta místa fluktují, že jsou po každé někde jinde. Je to trošku anarchistické, chaotické, ale je docela zajímavé toto sledovat. Mene іноді запрошують в моєму ж місті, запрошують мене прийти почитати якісь такі люди, яких я ніколи, з якими я ніколи не стикався. Вони, виявляється, все життя жили у Львові. В якесь таке місце, в якому я ніколи не був, а виявляється, це популярний в багатьох колах мистецький клуб. І от я подорожую у власному місті, відкриваю для себе якісь абсолютно нові середовища. Виявляється, у Львові, який, в принципі, не є великим містом, але у Львові живе 750 тисяч людей. Живе якимось таким дуже інтенсивним мистецьким життям. Це феномен останніх, 7-8 років. Stává se mi to, že mě pozvou někdy, abych recitoval lidé, které vůbec neznám, i když oni říkají, že žijí celý život ve Lvově, pozvou mě na nějaké místo, kde jsem nikdy nebyl a najednou se ukáže, že to je velmi populární umělecký klub, který funguje. Lvov není velké město, má asi 750 000 obyvatel, že tak pro nás je velké docela. A ale žije... Я зрозумів, для Чехії це велике місто. У нас є кілька міст мільйонників, тому Львів вважається не дуже великим містом. Ale na to, jak je tam relativně málo lidí, tak žije poměrně čilým kulturním životem. A vlastně to je fenomén, který není úplně tak starý. Je to posledních 7 až 8 let. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, nakolik ve Lvově se ví, že existuje Morava, že existuje moravský národ. A ještě druhá otázka, jak funguje nebo nefunguje na Ukrajině literatura v dialektech, případně v rusinském jazyce, a ve kterých dialektech, jestli funguje i literatura u Poleščuku, jaký byl vlastně pokus ustavit spisovný a jazyk pro Poles, jestli něco z toho na Ukrajině momentálně je. Tak další pytání, či zahalí u Lvovi je vědomý, protože existuje moravský národ, krem Českoho, všude Čechy a Morávia, český moravský národ, Mikuš Moráví, tak stolici Moráví. To je další pytání. A druhé, či v ukrajinské literatury zahalí je literatura v dialektách, nebo rusínská literatura, či prosto v inších dialektách. Mikrofon asi, Я спробую говорити сюди, цей дивовижний пристрій. Щодо загальної ерудиції пересічного сегменту українського суспільства в тонкощах етнічної організації європейських країн, я дуже сумніваюся. Насправді, треба зізнатися, що ми погано знаємо світ, точнісінько так само, як світ погано знає про нас, і це є великою мірою, одне і друге є великою мірою нашою провиною, яку ми мусимо якось долати. Takže k té první otázce je to tak, že vlastně, co se týká povědomí Ukrajinců o tom, jak jsou vnitřně diferencovány evropské země, tak to povědomí je asi velmi malé. A souvisí to s tím, že oni ví o Evropě tak málo, stejně jako zbytek Evropy ví o Ukrajině. Radянська система освіти, якою ми всі тією чи іншою мірою, чи радянська, чи пострадянська, якою ми печать якої всі ми тою чи іншою мірою на собі несемо, насправді мало уваги приділяли якимось тонкощам, відмінностям, різницям
давала такий кістяк чорно-білих доволі знань про світ, тому-то всі ці речі, зокрема і сам факт існування моравського етносу в Україні, відомий досить мало. Ну, мені-то він відомий, бо я славіст, мені-то якось за фахом доводиться знати, але на загал, на жаль, так не є. Vlastně ten sovětský systém vzdělávání, kterým mnozí Ukrajinci tak nějak prošli, tak vlastně nedával příliš důraz na tady tyto rozdíly. Jo. A sice já jako slavista, tak mě ten problém samozřejmě znám, ale v tom obecném povědomí to asi bude trošku jinak. Якщо ж йдеться про літературу, писану діалектами, то тут так само, на превеликий жаль, треба сказати, що протягом усього радянського періоду існувала якась така, існував якийсь такий ерзац народної культури, який насправді був цілком стандартизований. Там, скажімо, народні костюми шилися за державним стандартом кількома визначені спеціально для цього призначеними фабриками. Так само було з народними інструментами. І, на превеликий жаль, точнісінько так само було і з літературою. Тобто існувала якась така, і підтримувалася якась така течія народної, там, народницької чи постнародницької літератури, але вона дуже мало мала спільного з реальним життям, якихось культурним життям певних етносів, які складали і досі складають українську націю. Проблема в тому, що та література в тих діалектах, так зase є то дідництво того Совєтського Союзу, який мав таку якусь обласну народну культуру, що, наприклад, лідові кроє се шили подле статних норм, stejně tak se vyráběly i hudební nástroje, tedy nástroje pro lidovou hudbu. A vlastně podobně na tom byla ta literatura těch etnosů, kdy vlastně sice se ty rozdíly nějakým způsobem reflektovaly, ale ve skutečnosti to, co ta literatura vlastně vykreslovala, tak mělo velmi málo společného s reálným životem. Ale tím nejmenše je okrémí autory, jaký намагаються писати діалект, послідовно пишуть діалектом, чи намагаються якось культивувати ті елементи діалектної культури. Ну, скажімо, одним із учасників місяця авторського читання буде поет із Закарпаття Петро Мідянка, який пише, він не є представником якоїсь конкретної етнічної групи, але він пише мовою, характерною, власне, для Закарпатського регіону, з великим вкрапленням, з великим елементом діалектних слів, угорських, румунських запозичень, якоїсь унікальної закарпатської лексики. Для пересічної, для більшості українців ці вірші є важко зрозумілі. Але він, тим не менше, є справді об'єктивно є одним з найважливіших сучасних українських поетів. Jsou vlastně autoři, kteří se snaží psát nějakým dialektem nebo nějakým jiným jazykem, který se odlišuje vlastně od toho spisovného. Tady na tom autorském čtení bude ještě zakarpatský autor Mídenko, který vlastně používá jazyk, ve kterém je spousta dialektních slov. Není to rusinština, že tak jak byla kodifikovaná, ale jsou to vlastně slova, která jsou typická pro ten živý jazyk Zakarpatí. To znamená, že tam jsou maďarizmy, že jsou tam rumunizmy a podobně. Ukrajinci tomu ovšem moc nerozumí těm slovům, takže pro ně je to mnohdy nesrozumitelné. Є молода авторка. До речі, що цікаво, що це і в творчості молодих авторів теж це присутнє, що дає надію на те, що ця етнічна культура якось буде існувати. Я би тут згадав молоду авторку, яка зветься Люба Параскев'я Стринадюк. Вона походить із Гуцульщини, з невеличкого села в Гуцульському регіоні, і пише гуцульським діалектом. Дуже свідомо, для неї це природно, це мова, якою вона спілкувалася і спілкується зі своїми батьками. І от ця література якось продовжує існувати. Bude tady také autorka jedna, jaké je přízviště? Strinaťuk. Strinaťuk,
A ta je z Huculska, což je oblast vlastně horská v Karpatech, která zasahuje do zakarpatské a ivano-frankovské oblasti, čili v těch horách, a ona píše tedy tím huculským dialektem. Takže ta tady taky bude. Tak další otázku. Nic. Já, ještě jednou. To je takové to taky socialistické slovo, vždy připraven, že? Tak to pionýrské to bylo. Pionýrské, vždy připraven. Ten nevím, jak se to řekne ukrajinsky, rusky, taky to bych si musel vzpomenout. Ale to, ten Lvov, jakoby město, literárně, poeticky, říkáte, je malé, 750 tisíc, jak se mu daří poeticky, literárně, ve vztahu ke Kyjevu, k Charkovu, k těm velkým ukrajinským městům, a jaký tam je, jaká je tam polarizace mezi nimi? To je ta hryznice, on hoví v porovnání s Kyjevom, s Charkovem, s těmi velkými městami, co do literatury současně. Ну, це сказати, це не просто відповісти на це питання, якщо йдеться про літературу. Якщо йдеться про загалом якусь таку культурну конкуренцію цих міст, то вона існує насправді. Як би там не було, вважається, що Львів є, ну, є такий стереотип. Це, я би сказав, що це якийсь такий штамп, вже доволі активно експлуатований останні там, кілька десятиліть, що Львів – це нібито культурна столиця. А тоді як Київ – це столиця економічна, бізнесова, яка завгодно, але не культурна. Протягом всіх 90-х і 2000-х років, на превеликий жаль, з Львова дуже багато людей виїхало власне в напрямку Києва, як зрештою і з більшості інших українських обласних центрів. Просто Київ довгий час був чи не єдиним місцем, де можна було справді реалізуватися в якихось інтелектуальних сферах. Ну, в культурі, в журналістиці, в якихось сферах, дотичних з гуманітарною освіти, до гуманітарної освіти. Není to úplně jednoduchá otázka. Vlastně ta kulturní konkurence existuje mezi tím centrem Kyjevem a dalšími tedy oblastními centry. Vlastně je takový stereotyp, že se říká, že Lvov je kulturní, hlavní město kultury na Ukrajině, zatímco Kyjev je spíše hlavním městem ekonomiky nebo něčím takovým, co tedy hýbe tou Ukrajinou z toho finančního hlediska. Taky problém je, že v 90. letech a v prvních letech našeho století byl velký odliv ze Lvova do Kyjeva. Hodně mladých lidí jelo za prací do Kyjeva, tím vlastně se to, se ten potenciál trochu zmenšil. V mene je bagato znajomych художників, літераторів, які кажуть, що колишніх львів'ян, які зараз живуть в Києві, які кажуть, що жити краще в Києві, але до Львова потрібно повертатися. От, повертатися, щоб набратися натхнення, їхати назад до Києва і там собі жити. Mám hodně známých umělců, kteří vlastně přijeli ze Lvova žít do Kyjeva, že, a ti vždycky říkají, že tedy v Kyjevě se žije dobře, ale do Lvova je potřeba se vracet, jo, kvůli inspiraci a tak dále, takže rádi se vrací. No, от я свого часу зробив спробу жити в Києві, у мене не вийшло, я заспокоївся, прийняв як даність те, що мені зі Львова нікуди не дітись. I nenarikáju, čestně kažuť. Tak já sám jsem tedy zkusil to, že žít v Kyjevě, vůbec se mi to nepodařilo, ale ten pokus proběhl, ale zjistil jsem, že tedy musím žít ve Lvově. Останнім часом Львів стає дуже туристичним містом. Це, я би сказав, що це така офіційна, свідома стратегія міської влади. Може, єдина можливість розвитку для такого міста, як Львів, це туристична галузь. І Львів знову починає дуже активно культивувати цей міф міста культури, міста мистецтв, міста естетів.
не просто митців, а міста естетів. Вигадую собі різні легенди. У Львові і без того достатньо легенд, але він вигадує собі легенди. Зараз я скажу про легенди. Львов є теж годне туристичне місто, což є власне в souladu з nějakou офіційні стратегії радниці Львовське. Čili oživuje se ten mýtus, že Lvov je městem kultury, městem estétu a podobně a vymýšlejí se nové legendy o tom městě. Lvov sám o sobě má spoustu legend, ale dneska se vymýšlejí nové. Однією з таких легенд, доволі популярних в Україні, є легенда Львова як міста кави і кав'ярень. Ну, якщо дивитись на Львів з позиції решти України, то очевидно, що у Львові, напевно, трохи більше п'ється кави. Може, хіба крім Ужгорода, бо Ужгород, очевидно, Львів побиває в цьому сенсі на голову. Легенда ця, один з коренів цієї легенди в тому, що львів'янин Юрій Кульчицький свого часу наприкінці 18 століття заснував у Відні першу кав'ярню. Ну, але це відбулося у Відні. У Львові він вже в той час нічого не робив. Хіба те, що він був львів'янином за походженням. Ось, дало такі... Тобто ці легенди часом виростають з дуже такого якогось випадкового зерна. Так, jedna z těch legend je to, že Lvov je město kávy, což můžu potvrdit. Každý Lvovan říká, že žije ve městě kávy. Možná se tam pije víc kávy než ve zbytku Ukrajiny, kromě Užhorodu, kde se teda pije ještě víc. Ale ten Užhorod to rozhodně vítězí. A ta legenda pochází asi, nebo má původ tam, že jeden Lvovan, který se jmenoval jak Kulčický? Jurij Kulčický. Jurij Kulčický na konci 18. století, na konci 18. století založil ve Vídni první kavárnu, ovšem ve Vídni, že? Nikoli ve Lvově, ale tím, že tedy byl ze Lvova, tak vznikla asi tato legenda, že Lvov je město kávy. А зараз, щоб ви знали, Львів є містом шоколаду. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, звідки ця легенда береться, що Львів – місто шоколаду. Ну, в радянські часи у Львові існувала шоколадна фабрика «Світоч», яка, ну, за радянськими мірками, вона продукувала хороший шоколад, але вже за сьогоднішніми світовими стандартами це поганий шоколад. Тим не менше, Львів чомусь став містом шоколаду і працюють якісь маленькі такі майстерні шоколаду, які навіть відкривають свої філіали в інших містах. У Києві, наприклад, з'явилася майстерня львівського шоколаду. То це, якщо дивитися з точки зору туристичної стратегії ведення туристичного бізнесу, це дуже, напевно, спритно. Але з точки зору історичної і культурологічної це трохи так кумедно. Jedna z nejnovějších legend je ta, že Lvov je město čokolády, což vůbec nevíme, kde to vzniklo. V dobách Sovětského svazu tady byla fabrika na bombóny nebo na čokoládu, která se jmenovala Svítoč. V rámci těch standardů v Sovětském svazu to byly docela dobré čokolády, ale v té dnešní konkurenci rozhodně neuspějí. Ale ta legenda zkrátka existuje, vznikají tady malé továrničky na čokolády. V Kyjevě dokonce vznikla dílna lvovské čokolády, ale celé to je vlastně komické, protože to nemá žádný historický podtext. Mm-hmm. Але це Думаю. Працює. Я бачу черги людей, які стоять, купують цей львівський шоколад ручної роботи. Фунгує то з тої фронти людей, які хочуть купити львовську шоколаду. З Леопольдом фон Захер-Мазухом у нас подібна історія теж. Львів – місто Леопольда фон Захер-Мазуха. І от, наприклад, у Львові є кав'ярня, який бар, в якому офіціантка може за скромну оплату клієнта на його бажання відшмагати батогами, скажімо. Це кав'ярня, яка називається «Мазох кафе». Чергова така абсолютно комерціалізована львівська легенда. Ну так, Мазох дійсно народився у Львові, але він став таким от елементом львівської легенди міської. Další власне легенда є то, що є то, abych neřekl město masochistů, ne, ale že zkrátka ten masoch, který založil tady tuto, nebo dal jméno této, jak to říct, perverzi, nebo
čemu, masochismu, tak se sice narodil ve Lvově, ale ta legenda se tam živí. Je tam kavárna, kde dokonce se můžete nechat zmrzkat servírkou a stojí se taky na to fronty a platí se za to. Хотіли назвати вулицю з іменем Захар Мазоха, але Львівська міська рада не дозволила. Хотіли потім Мазохові тай поіменувати вулиці, але радниця то не дозволила. Вже ж все нахилив час, за хвилі буде починати далі читання, такže ten poslední dotaz bych když tak nechal na třeba dole, když se zeptáte Roberte, tak potom. Budu když tak k dispozici případným tlumočením. Děkuji moc krát Ostapovi, Petrovi Kalinovi za krásné tlumočení. Děkuji vám. A ještě si vás dovolím upozornit, že tohle máme knížečku Ostapových textů k dispozici taky. Děkuji. Děkuji. Děkuji.